Раптова дахотроща. Надзвичайна подія трапилася напередодні в Тальному. В одній із тамтешніх п'ятиповерхівок разом із техповерхом обвалився дах. Про це йдеться у сюжеті телеканалу «Україна». Квартири та мешканці будинку не постраждали. Родинам, які живуть у споруді, влада запропонувала пожити в готелі. Після кількох днів дехто із мешканців повернувся до своїх осель. Кажуть, немає де готувати їжу. Проте люди зізнаються, жити далі в аварійному будинку бояться. У руйнуванні споруди, які лише 32 роки, люди звинувачують будівельників. Мовляв, зробили неякісно, але карати нікого, адже тієї фірми вже не існує.